2008 рік на виплаті компенсаційних вкладів громадян України крапку не поставив. І хоча сподівань у тих, хто тоді не встиг отримати 1000 гривень, вже не було, та постанова Кабміну від 23 квітня цього року їх спокій сколихнула. З 1 червня вкладники знову стали діставати свої ощенні книжки. Закипіла робота і в 37 відділеннях Ощадбанку нашої області, в Херсоні – в 16. Люди вже реально на руки отримують свої гроші. В отличие от 2008 года, мы на сегодняшний день работаем с нашими потенциальными клиентами в режиме оповещения их о дне и дате непосредственного получения своих выплат. Они приходят, актуализируются, им назначается время и дата их выплаты. И таким образом мы пришли к тому, что уходим от проблем столпотворения, от проблем более-менее четкой организации этого процесса. Где-то в среднем мы сегодня выплачиваем 1300-1500 граждан ежедневно. Начальник управління Володимир Дубровський говорить, що вікового розподілу сьогодні ніхто не дотримується, хоча в операційній залі філії Ощадбанку, що на Суворова 26, були в основному літні люди. Виплати відбуваються у нас понеділок, середа, п'ятниця. В день відпускаємо по 60-80 клиентов на выплату, это если выплата. Если это актуализация, то в день по 110 человек отпускаем. Клиентка Светлана Зайцева пояснила, что с летними людьми працівникам Ощадбанку більш клопотно. Дехто із вкладників приходить без ксерокопії паспорта, бо не вчитався чи не добачив написаного. От і набігає час. Той момент, що час зміщується, у кожного визнає і начальник управління Володимир Дубровський. Тому і робочий час подовжують, і додають касові віконця, і навіть робочі дні. Дівчатки, персонал працюють, я би сказала, ну, оперативно, ну, как бы люди такі пожилі, швидко у них не виходить розписатися і там копія паспорта потрібно 5 разів написати, как бы скорость у пожилих людей не така велика, поэтому виходить, немножко не укладываются со временем. Та як би не було, процес виплати вкладів йде, і на сьогодні гроші отримали вже 10 тисяч людей. Серед них і Любов Кудрявцева. Даю ти карточку і деньги, ну карточка пустая. Просто це на последующие, як говориться, роки, якщо будуть опять виплачувати якісь компенсації, значить це буде йти на карточку вже. На получену карточку. Лідія Головченко теж отримає сьогодні свою 1000 і сподівається, що отримає гроші і за покійного чоловіка. Я прийшла отримати гроші, хотіла отримати 1000 гривень за свого мужа, умершого 12 років назад. Ну, мені сказали, що проблем ніяких немає, треба просто оформити все це по закону, як положено. Тим часом підходила черга і в Світлани Зайцевої, у якої ми запитали, чому вона не отримала вклад в 2008 році. Тому що тут вбивство, драка, ужасно, не можна було ні записатися, нічого. І я прийшла вже, коли під шапочку, це не мене визвати. Тут таке творилося, тут і стекла били, тут займали очередь з вечора, а я живу на Таврическому, а жила коли-то в цьому районі, і я попасть сюди не мала. Я вже попала в той момент, коли хоч можна було хоч як-то підійти сюди днем, а інакше не можна було записатися. Якщо порівняти минуле, то я хоч могла по Києву записатися, да? Мені назначили час, пусть цей час я потратила, але зараз хоч немного. Хто? Зайцева? Я Зайцева, мені на 11:30. А? Ну я йду. Володимир Дубровський запевняє, що всі вкладники області, а їх 173 тисячі, гроші отримають. Адже Ощадбанк вважає сьогодні цей процес головним в своїй роботі.